Там це ж державні, це все дороги. Ви сьогодні, я так зрозумів, провели тільки попереджувальну акцію, так? Я про неї не знав, чесно. Мені зателефонували, вони зробили попереджування. В зв'язку з тим, що в селах вже проїзду немає, дороги в такому жахливому стані, що якщо не зремонтують в цьому році, це вже просто не буде куди поїхати. Чи швидка їде, чи їде пожежна, чи продукти везуть, дітей до школи возимо. Ну це вже просто сплошні ями, ну катакомби, якби після, роками, відколи Україна, як взяти Гуменів, там взагалі не ремонтувалась дорога. Кулинка, Збора туди, там взагалі немає проїзду, та по всіх населених пунктах. А цим році взагалі вже в Верхні посипалася дорога до центральної садиби, там такі вже ями є, що люди мені вже жити не дають. Коли я зроблю ту дорогу? Де не йду, що дорога, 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 дорога. Причина, що нема фінансування, так в області кажуть, нема грошей, в державі нема грошей. Але податок люди всі сплачують за акцизи, за бензину, солярку. У нас скільки в селі тракторів, бензокоситів, пили. Де той акциз дівається? Чому він не йде, він на дорогу? Сьогодні ви зробили тільки таку попереджувальну акцію, так. А на другий тиждень будете продовжувати, якщо нічого не зміниться. Так. Що приїжджав міський голова і що він, які аргументи? Ми до міського голови не маємо претензій, бо це не його компетенція взагалі, ці дороги. Це обладміністрація. Вони приїхали, ну, вони просто нам посприяють, напишуть листа, що є така проблема, що не обладміністрація, але це їхні проблеми. Ну, вони розподільники коштів на ці дороги. А якщо, наприклад, обласна рада чи адміністрація не відгукнеться на ваші протести, доки будуть тривати акції, і чи вона буде такою тільки? Чи... Як це може стати не відгукнеться? Ну, ми поки що народ, і це є наша держава, і ми жителі цієї землі. І ті люди, ті чиновники, які зараз на вищих керівних органах мають звернути увагу, бо вони обрані нами. І я думаю, що не мусить нас почути людей. Ну, наразі практика показує, що вони її не чують. Ну, практика показує, що чують, бо вон перекривали в Делятині та й знайшли 20 мільйонів на дорогу їм. Правоохоронні органи про акцію були проінформовані, але основна функція правоохоронних органів при цій ситуації – це забезпечення громадського порядку і недопущення якихось масових безпорядок, щоб не було конфлікту між перевізниками, між людьми, які проїжджають, і між людьми, які мітингують. Ну, ми розуміємо, що ситуація на дорогах не є найкраща, але ну, позиція ну, і влади, і нас така, що ці питання треба вирішувати з тими людьми, які компетентні в цьому. І в цьому випадку виходить, що треба знаходити якесь спільне рішення з представниками облдержадміністрації. В принципі, зараз будемо врегульовувати це питання, і що буде в нашій можливості, ми цьому будемо сприяти.